17 година в Україні, на інтері час новин. Вітаємо. І почнемо, як зазвичай, новинами зі Сходу. Вранці терористи штурмували українські позиції неподалік Горлівки. Бойовики зазнали втрат, четверо загиблих і відступили, повідомляють у штабі антитерористичної операції. Серед українських військовиків втрат немає. На 31-му блокпосту на трасі Бахмутка на Луганщині терористи поставили військовим ультиматум, запропонували залишити техніку і зброю та відступити. І майже одразу після переговорів окупанти обстріляли блокпост із мінометів. У штабі АТО запевняють, що оточити блокпост на цій ділянці терористам не вдасться. Більше про війну на Сході в репортажі наших кореспондентів. Про учорашній вибух на Маріупольському блокпості нагадують розкидані вздовж дороги автозапчастини. Вранці сюди під'їхав автомобіль, військові підійшли його оглянути, як прогримів вибух. Двоє бійців загинули на місці, ще один травмований. Поранення дістав і водій смертоносного авто. Наразі він у лікарні дає свідчення. Під час огляду однієї з машин марки «Жигулі» наряд з числа військовослужбовців Національної гвардії перевіряв документи та машин транспортний захід. Під час перевірки документів та огляду машин стався вибух. Проте не по випадок було негайно доповідано представникам ОБСЄ, які працюють в регіоні. І зараз також вони займаються цим питанням. За версією слідчих, автомобіль підірвали дистанційним радіокерованим зарядом, лунали вибухи на Луганщині. Поблизу села Кримське бойовики з мінометів та градів обстріляли позиції українських військових. Зокрема, були атаковані блокпости біля Чернухіного. Там терористи підійшли настільки близько, що застосували стрілецьку зброю. Українські військові вимушені були відповідати. Працюють по системі. Спочатку працює град, потім працюють міномети. Ну, це постійно. Там, сказати, що сьогодні більше, а вчора менше, це нереально. А часто це стрілкове оружие? Так, да, підходять близько. Стреляю со стрелкового оружия. В основном обстрелы идут где-то так вот под утро, так сказать. Часику 5-6 утра. Вот так вот. Ну а так все более-менее. А из чего стреляют? В основному міномет. У Донецькому аеропорту було незвично тихо. Бойовики практично не обстрілювали позиції української армії. Водночас жителі повідомляють про велику кількість російської військової техніки у місті. Серед неї є й установки «Град». Також, за словами очевидців, колона танків зайшла у Горлівку. Фіксують нарощування сил терористів і українські розвідники. Я просто, що бачите, кажу. От. З тієї сторони йде регулярно підкріплення десь з тієї сторони Росії. Гради, танки, чеченці, вони просто роблять окруження. Вони щось, наверное, хочуть забрати Дебальцево, хочуть забрати це все і хочуть вирівняти якусь там щось. Ну, ми їх не пустимо. Це 100%, у нас є бойовий дух, 100% є. Найактуальнішим питанням у військових залишається забезпечення і ротація. Багато хто з них на передовій без відпустки вже по півроку. Живуть солдати здебільшого у нелюдських умовах. Ось розвідники показують, де їм доводиться відпочивати. Ангар з бетонною підлогою наскрізь продувається вітром. Тут немає опалення, а ночами заморозки. Нічого ніхто нам не дає. Волонтери, от не вчора привезли волонтери. Це не вчора привезли волонтери. От це себе сам достав. Що ще? Що мені дала українська армія? Ну що вам показати? А, зараз, секунду. Це що мені дала наша українська армія? От. Єдинственне, що мені дала наша українська армія. Що мені одягти, що мені бути? Я все покупав сам. З полону терористів звільнили 25 українських військових. На свободу вийшли бійці, які потрапили у полон під Іловайськом. Олена Мітясова, Веніамін Трубачов, новини, телеканал «Інтер». Сили АТО вивезли з буферної зони зброю, боєприпаси та особові справи працівників міліції на Донецькій залізниці. Спецоперація ускладнювалася тим, що речі зберігалися в схороні на території, де діють диверсійно-розвідувальні групи бойовиків. За даними прес-центру АТО, нині зброя та документація з Попаснянського району Луганщини знаходиться в безпечному місці і не буде використана бойовиками проти мирного населення. Провокативними діями, втручанням у внутрішні справи України та підтримкою терористів назвало українське МЗС черговий так званий гуманітарний конвой з Росії. У відомстві кажуть, до України вантажівки потрапили без згоди української сторони, а також обов'язкових прикордонного та митного контролю.
Нагадаємо, напередодні понад півсотні фур перетнули державний кордон і вирушили у Донецьк та Луганськ. Водночас в українському міністерстві закордонних справ наголошують, доставку так званого гуманітарного вантажу не погодили із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. І підкреслюють, такі дії – переконливе свідчення того, що Москва продовжує курс на ескалацію конфлікту на сході України. Це вже п'ятий так званий гуманітарний конвой, який Росія відправляє до України. Батогом і пряником заманювали жителів Донбасу на псевдовибори ватажків самопроголошених республік. Голосували квазівиборці за харчі. Оцінку так званому волевиявленню вже дав президент та спецслужба України. Як купували голоси за їжу та соціальні картки, бачили наші кореспонденти. У соціальних мережах псевдовибори так званих глав ЛНР та ДНР уже прозвали овочевими. Виборців на Донбасі заохочували капустою та картоплею. Атракціон небаченої щедрості влаштували біля кожної виборчої дільниці. На продуктових ярмарках все по 1 гривні. Для тих, хто вже не один місяць живе у проголодь, це неабияка можливість запастися харчами. Многі йдуть на ці вибори, хто, може бути, і заображає, а многі взагалі не знають. Я знаю, зачем. Это сложно, вы не поймете. Не знаю. Бабушки, нет, дедушки. Я, вот честное слово, я не пойму всего это, всю эту ситуацию. Я даже не знала, куда идти. Это вчера мне случайно сказали. На вибори пенсіонери йшли у добровільно-примусовому порядку. Стареньких попередили, хто не прийде на дільницю, не отримає соціальну картку. А без неї на пенсію і не розраховує. Щоб проголосувати, ще й у довжелезній черзі довелося стояти. Кількість виборчих дільниць скоротили у кілька разів. Ну разві можна так над людьми здіватися? Да, організація не дуже, виявляється. Видите, що? Раніше, видите, скільки було, всі вміщалися. Ну не можна ж так. Площадь большая, але швидко. Проходит, ну как сказать, люди быстро кружатся. Ага. А вы долго стояли или не голосовали? Ну я с 8 утра, я пораньше пришла, уже отголосовала. Ага. Уже. Так что карточки дают социальные. А что за карточки? А там скидка и по проезду 50%, там все. Масовку зібрали, люди голосують за копіями паспортів, а значить по кілька разів на кількох дільницях. А ось свій вибір робить і кандидат в очільники ДНР Захарченко. Ситуація, яка склалася на Донбасі, результат не одного дня, говорить колишній мер Луганська. Людей довідчої влада там доводила протягом останніх 20 років. Вони у розпачі, тому їм нічого не залишається, як жити ілюзіями. А Путіну це на руку. Люди живуть в мірі ілюзій, ще раз повторяю. Вони з 94-го року жили в одних ілюзіях, зараз вони будуть определене час жити в мірі вторих ілюзій. Вони вважають, що їх зараз накормить Росія, вона їх буде поїть, кормити, обувати, одягати. Росія використовує сьогодні цю ситуацію слабость в Украине, в частности на Донбассе, только для решения своих личных проблем, Владимир Владимирович, он просто воспользовался подступно, да, воспользовался этой ситуацией слабостью на сегодняшний день. Псевдовибори ставлять під загрозу мирний процес в Україні, заявив Петро Порошенко. Президент впевнений, вибори на Донбасі порушують мінські домовленості. Протокол з врегулювання конфлікту, який був підписаний у вересні цього року. Документ передбачає проведення виборів виключно за українськими законами. Тож фарс під дулами танків і автоматів, які влаштували терористи, далекий від реального волевиявлення тамтешніх жителів, говорить Порошенко. Водночас в СБУ заявляють, процес волевиявлення на Донбасі вибор називати недоречно. Ми порушили сьогодні карну справу за частиною першою статті 109 Кримінального кодексу. І всі, хто проводив ті так звані псевдовибори, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Категоричні спецслужби щодо іноземних спостерігачів, ці стали на бік злочинців. Тож усі, хто слідкував за голосуванням, оголосять персонами нон-грата в Україні, кажуть у відомстві. Альона Завора, Олена Мітясова, новини телеканал Інтер. Марафон проти псевдовиборів ДНР та ЛНР відбувся напередодні у Києві та ще кількох містах України. У столиці близько 500 переселенців, які через бойові дії вимушені покинути домівки, пройшлися колоною від Майдану Незалежності до Європейської площі. В руках у мітингувальників державні прапори та плакати з написами «Ні виборам на Донбасі» та «Український Донбас проти виборів ЛНР та ДНР».
Вони закликали земляків ігнорувати нелегітимне голосування. Під час ходи до учасників мітингу долучилися й жителі інших регіонів. Підтримали її у Дніпропетровську, Львові, Запоріжжі, Маріуполі та в Краматорську. Як і в столиці, люди там також прийшли з національною символікою та співали гімн України. Хотелось напомнить, что Донбасс – это Украина. И тот Донбасс, который там сегодня голосует и пытается чего-то кому-то доказать, всем прекрасно понятно, что это фейк чистой воды. То есть никакого там закона это не имеет абсолютно. Мы бы хотели сказать, что мы бы хотели жить в спокойной стране. Донец хочет мира, Донец хочет избавиться от захватчиков. Очень страшно жить под обстрелами. Любыми методами признания. Очень страшно, возможно, даже когда лучше признать, общество разъединено. Європа та Америка не визнають, Росія вітає. Як і заявляв напередодні президент Петро Порошенко, увесь цивілізований світ прогнозовано відреагував на фарс під назвою «Вибори у підконтрольних сепаратистам Донецькій та Луганській областях». Що кажуть, чим занепокоєні і що радять робити далі в нашому огляді? В ООН псевдовибори на Донбасі вважають даремними. Представник організації Фархан Хак наголосив, що об'єднані нації неодноразово висловлювали протести і позиція залишається незмінною. Раніше генсек організації Пан Гі Мун заявив, що вибори самопроголошених ДНР та ЛНР грубо порушують Мінський протокол. У Білому домі також скептично ставляться до голосування мешканців Луганської та Донецької областей, що пройшло під прицілом автоматів. І звинувачують Росію у підбурюванні сепаратистів. Мовляв, голосування Москва використала як привід стягнути свої війська та техніку до української території. Регулярна армія просувається до кордонів між так званими ДНР, ЛНР та Україною. У МЗС Росії псевдоголосування визнали. Ще й привітали мешканців Південного Сходу з високою явкою. Відповідну заяву розмістили на сайті закордонного відомства. Заохотили Київ налагодити відносини між центральною владою та представниками Донбасу. Не говорити зайвого про останні події на Донбасі закликав Росію глава МЗС Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмаєр дав інтерв'ю місцевій газеті, де розповів, що думає про так звані вибори у ДНР ЛНР. Волевиявлення під час війни він не визнає, а московським чиновникам радить не робити жодних заяв щодо вчинків сепаратистів, бо це лише підбурює їх до незаконних дій. Понад 1000 російських лікарів вийшли на мітинг протесту у Москві. Російські медики не витримують утисків влади. Робочі місця скорочують, зарплати урізають, медичні заклади ліквідовують. Усе заради економії державного бюджету. Росія зараз переживає скрутні часи і заощаджують кремлівські можновладці на бюджетниках, у першу чергу на лікарях та вчителях. Мітинг відбувся спокійно, бо був санкціонований, хоча організаторам неодноразово погрожували і пропонували відмовитися від акції. Бюджет должен тратиться в первую очередь на нужды здравоохранения, образования и прочие социальные потребности, а не на увеличение военных расходов и содержание госаппарата. Ну, тим часом черговий чорний понеділок для російської валюти. З відкриттям ранкових торгів рубль знову став стрімко падати 43,58 копійок за долар США та 54,41 за євро. Це поки що не історичний максимум, але вже дуже-дуже близько. Нагадаємо, для порятунку валюти російський Центробанк вирішив підняти ключову ставку. Зробили це в п'ятницю, але ефект виявився короткостроковим. За прогнозами, рубль і далі буде знецінюватися. Другий тур президентських виборів відбудеться в Румунії. Там учора голосували за очільника держави і за результатами екзитполів лідирує чинний прем'єр Віктор Понта. Втім, йому і його конкурентові доведеться пройти ще один раунд перегонів. Він запланований на 16 листопада. Протистоятиме Понту мер міста Сибіу Клус Йоханіс. Зараз у нього трохи більше 30%, тоді як у Понти понад 40%. Зараз я звертаюся до тих 12 кандидатів, що вже вибули з перегонів у другому турі. Я намагатимуся представити всіх вас і здобути перемогу. 61 людина загинула і майже 100 поранені у Пакистані. В одному з населених пунктів штату Лахор на кордоні з Індією скоєно теракт. Смертник підірвав газовий балон у натовпі. Чимало постраждалих у лікарнях у важкому стані. Все сталося під час щоденної церемонії підняття прапорів, яку здійснюють пакистанські та індійські прикордонники. Відповідальність за скоєне вже взяло на себе угруповання «Талібан». Я прийшла до однієї моєї сестри, але побачила замок на дверях. Потім я пішла до іншої і почула дитячий плач. Тоді я дізналася, що 5 моїх родичів загинули від вибуху.
20 кращих студентів-архітекторів із Києва, Дніпропетровська, Макіївки та Одеси відвідали тиждень дизайну та архітектури, який щорічно проходить у Токіо. Усі вони переможці конкурсу «Архітектор», організатором якого є благодійний фонд Бориса Колесникова. Талановиті старшокурсники поспілкувалися з відомими представниками галузі з усього світу, ознайомилися з останніми тенденціями в дизайні та технологіях, побували в одному з кращих громадських вишів Японії, Токійському міському університеті, а також проїхали вулицями однієї з найкрасивіших столиць світу у супроводі відомого архітектора Ульфа Меєр. Мене приємно вразили українські студенти своєю дотепністю та талановитістю. Я розумів, що це не просто студенти, а вже професіонали своєї справи. Це чудова ідея привести їх саме в Токіо. Зараз, у період світової урбанізації, коли виникають сотні нових міст, Токіо є відмінним прикладом того, як ця урбанізація здійснюється. Я думаю, що це, мабуть, одне з найважливіших їх професіональних подій в їх житті. Поїздка дуже насичена. Це перша поїздка. В подальшому ми плануємо робити багаторівневий, багатоетапний конкурс для студентів архітектурних спеціальності. Це буде всеукраїнський конкурс, і ми заявимо в цьому ближайшому часі у відкритті нової програми на 2015 рік. З Україною в серці, де б ми не були, представники діаспори з 8 країн світу започаткували флешмоб на підтримку українців. У чому він полягає та як пройшов у Великій Британії, у матеріалі Світлани Чернецької. Суть цього міжнародного флешмобу українських діаспор проста. Акція має відбуватися у впізнаваному місці світової столиці. Якщо Париж, то Ейфелева вежа, якщо Лондон, то Букінгемський палац. Кожна з діаспор отримує одне слово із фрази «З Україною в серці, де б ми не були» і формує його із учасників. Лондону дісталась частка «Не». Дивіться, в першому ряді є 4 парасолі, хай одна піде на останній ряд. Жителі британської столиці підійшли до завдання з креативом. Спеціально для флешмобу принесли жовті та блакитні парасольки. Адже кращого символу для Туманного Альбіону годі й придумати. Тим паче, що дощило в Лондоні від самого ранку. Це була найперша така потреба, бо на сьогодні прогнозували погану погоду і дощ. Але бачу, що небо зараз усміхається, сонце вийшло і дощу немає. Слово вибудовували майже півгодини, домагаючись ідеальної картинки. Усім процесом керували фотографи. Має вийти не гірше, ніж у Парижі минулого тижня. Українцям у Франції випало ще менше роботи. З усього речення «З Україною в серці, де б ми не були», вони формували частку «Б». А наймасовіша акція відбулася в день виборів до українського парламенту в Греції. Ось як діаспорці в Афінах складали слово «Ми». А ось що в результаті вийшло у Лондоні. Провели даний флешмоб, щоб показати єдинство українців не тільки в Європі, але й по всьому світу. Знаходячись тут в Лондоні, це найменше, що ми можемо зробити для нашої країни і для людей, які її захищають і підтримують в межах і території. У цей же момент своє слово вибудовує діаспора Італії. На черзі ще Німеччина, Грузія, Польща та Нідерланди. А започаткували цю акцію в Україні батальйон патрульної служби особливого призначення «Тернопіль». Вони склали перше слово речення. А зустріч українців у британській столиці закінчилася традиційним виконанням гімну. І покажем, що ми брали. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». У музеї Гугенгайма в Абу-Дабі нова експозиція об'єднує елементи арт-колекції «Світло». Різнокольорові вогники, лампочки та промені – все це митці використали в своїх витворах. Хоча заможна публіка Еміратів полюбляє сучасний арт і готова викласти за нього чималі гроші, на експонати можна лише подивитися, але купити зась. У колекції експонати від періоду 60-х і до нашого часу. Ми спеціально підбирали митців, які втілювали свою епоху найсучаснішими засобами.
У багатьох країнах чорного континенту саме у розпалі тижні моди. І від нових імен та ідей просто голова обертом. Юні дизайнери представляють на розсуд публіки та критиків свої витвори. І це не етнокостюми чи одяг з листя та соломи, а якісне та красиве вбрання. Від вечірнього до ділового. Зараз у ньому з'явилися на подіумах, а вже згодом колекції потраплять до бутиків. Ще кілька років тому такого поняття, як африканський дизайнер, не існувало. Були швачки, але не дизайнери. Зараз я бачу, що у молоді чудовий потенціал, їх пізнають і починають цінувати. Король висоти підкорює Чикаго. Акробат Нік Валенда пройшов канатом два квартали міста під кутом 15 градусів. Прогулянка відбувалася на висоті 50-поверхового будинку, причому другий відрізок шляху Нік рухався із зав'язаними очима. Спостерігали за трюком 50 тисяч глядачів та десятки відеокамер. Канатну прогулянку транслювало онлайн в інтернеті. Сам акробат зізнається, наскільки карколомних трюків ще не виконував, хоча раніше він уже гуляв над Ніагарським водоспадом та Великим каньйоном. В Індії провели мітинг за вільне кохання. Місцеві активісти обнімалися та цілувалися у публічних місцях, протестуючи в такий спосіб проти поліції моралі. Нещодавно патруль жорстоко побив пару, що відверто обіймалися у кафе. Прихильників щирих почуттів поліцейські прийняли за розпусників і затримали, а от більш емоційних охоронців моралі, що вийшли на альтернативний мітинг, ніхто не розганяв. Вони вільно пройшлися вулицями, викрикуючи свої гасла. Цілунок – це перша стадія сексу. Поцілунок у щічку – це нічого, а от французький – вже занадто. Ми, молодь, проти такого. Забороніть пристрасні цілунки. США завалило снігом. Зима застала зненацька водіїв та комунальні служби на північному сході країни. Втім, негода не завадила провести марафон у Нью-Йорку. На старт вийшли 50 тисяч людей. Це рекорд. Звісно, не всі професіонали. Через низьку температуру чимало в шапках та рукавицях. А от спортсмени, що боролися за перші місця, на погоду взагалі не зважали. Серед лідерів традиційно кенійці. Переможці як серед чоловіків, так і серед жінок. Вони, окрім слави, отримали по 100 тисяч доларів. Зараз і учасники, і вболівальники чекають на результати допінг-тестів. І наразі це всі повідомлення. У другі дня в ефір вийде наступний випуск. Не забувайте про сайт подробності.ua, постійне джерело свіжої інформації. Побачимось.